це гасили. Я розказував історію, що ми з Владикою Федіра, я його запрошував і майже на першу нашу марку спецпогашення. Але так вийшло, що ми поспілкувались по душам, і він делікатно відмовився, але зараз, дякуючи нагоді, ми за приказком ми самі прийшли. Все-таки буде зробити така символічна дата. Тому зараз кожен по черзі зробить спецпогашення марки, а потім ми всі разом те ж саме зробимо разом. Дмитро Васильович, будь ласка. Очі тоді. Так. Можна? Дякую. Олександр Юрійович, будь ласка, ваш вихід. Дякую. Владика Федір, вам, будь ласка. І очередь. Так. Дозвольте, я тоді вже. Є. Так. Ну і тепер всі разом зробимо, давайте, також цю процедуру. Так, так, так. Готові. Дивимося на нас. Дякую. Так, є.